пік цін на овочі, війна, перебої в логістиці та інфляція. Ці чинники стали одним із ключових в Україні для підвищення вартості продуктів харчування у 2023 році, зазначають експерти. Кожний похід до магазину суттєво б'є по гаманцю українців. Чому злетіли ціни на овочі до рекордних позначок та чи дорожчатимуть продукти ще – дивіться далі в сюжеті. Їжа за ціною золота. В Україні за рік війни ціни на продукти зросли щонайменше на 30% і продовжують зростати, констатують експерти. Цьогоріч навесні суттєво подорожчали овочі. Збільшення цін обумовлене не лише сезонністю, а ще й енергетичною кризою і окупацією. Пані Лариса жаліється, з такими цінами пенсії не вистачає на продуктовий кошик. Дуже подорожало, звісно, лук дуже. 50 гривень – це просто ціна висока. Морковка теж. Самое вот это вот более-менее дешевое – это свекла. Вот. Ну, для пенсионеров очень тяжело. А яйца – так это вообще просто золотые, безмерно высокая цена. Но обещают после Пасхи вроде бы как подешевеет. Ну, будем надеяться. Вимушені ретельніше рахувати, аби зекономити і дніпрянин Денис. Покупаю я всі продукти, які покупав, і редиску, помідори, м'ясо, колбасу, все покупаю. Но моя економія заключається в тому, що мені приходиться брати менше кількість продуктів по весу. Суттєво зросла ціна на молочку, адже ця зима була непростою для українців. Перебої з опаленням та електроенергією тяжко переживали фермери. В асортименті є творог жирний, обезжирений, сметана, сливки, молочко. Найчастіше беруть молочко і творог, і сметанку. Розкажіть, які ціни? Творог жирний 140, обезжирений 120. Сметана 100. Буквально за місяць зросло і 120 жирного творога на 140. Коливається у ціні і м'ясо. А до Великодня, кажуть, викласти з гаманця доведеться ще більше. Свинину продаю, свинину, м'ясо свинини, сало. Свинина м'якоть 160, сало 200 гривень найдорожче, ну і дешевше. Це у вас ціни змінилися? А розкажіть... Сало подешевшало, а м'ясо, ну, тримається поки на рівні. Кого ж не влаштовують ціни на ринку, йдуть до супермаркетів у пошуках знижок. Тут м'ясо подешевило, риба подорожала дуже сильно, і фрукти, і овочі, це ж, ну, ну, може, після цього Великодня все подешевше. Молочко подорожало, кефір дорогий. От я раніше все время покупала кефір. Сейчас покупаю редко, потому что дорого. Мне кажется, нету ни одного продукта, который бы не подорожал. Все абсолютно. Начиная с хлеба, овощи, бананы сильно, в принципе, зелень. Ну, зелень, это понятно, даже та же самая картошка, морковка заметно подорожала. Понятно, что если ты хочешь купить свежее мясо, которое, ну, будет стоить, там, ну, должно стоить. Война в Украине. Там 250-300 гривен килограмм говядины должен стоить. Нормально, если ты покупаешь, ну, одна какая-то часть дороже, какая-то дешевле. Ну, берем по основным продуктам. Но это все можно купить и в скидку. Колбасне ізделі, сир. Щодо овочів, то експерти зазначають, зараз найбільше додала в ціні цибуля. В середньому її ціна до півсотні гривень за кілограм. Це пояснюють минулорічною спекою. Вона не посприяла врожайності. До того ж, більшу частину цибулі в Україні вирощували в Херсонській та Запорізькій областях, які наразі частково під окупацією. Додали в ціні й інші овочі. Морква ціна десь 32-34 гривні кілограм – це на якісну продукцію. Знову ж таки, як і з буряком, дуже багато пропозицій. Наразі моркви другого сорту, там ціни можуть бути 25 гривень і менше. Наразі капуста гуртом продається десь в діапазоні 14-16 гривень. Але, зважаючи на несприятливі погодні умови саме для виробництва капусти минулоріч, є всі перспективи, що капуста гарної якості в сховищах не залишиться вже у квітні. І десь серед квітня можливе здорожчання. Втім, на думку експертів, суттєво знижуватися ціни не будуть. Тому українцям залишається сподіватися на те, що їм піднімуть заробітну плату та пенсії. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».